Ущернянська селищна територіальна громада – одна з найвисокогірніших на Закарпатті. Основною діяльністю і джерелом заробітку тутешнього населення є робота з лісом. Відтак і лісозаготівельні, і деревообробні підприємства є основними наповнювачами місцевого бюджету. Однак віднедавна громаду сколихнула проблема. З 2021-го підприємці і роботодавці не мають змоги офіційно купити навіть одного метру кубічного лісосировини. Відтак напередодні обурені і стурбовані ситуацією мешканці вийшли на мітинг, перекрили дорогу лісовозам. У нас основна проблема з нового року – весь іменно круглий ліс, лісосировина йде через фірму «Прозоро». Виходить так, що у нас є громада, громаді надані всі права, все остальне. Любий житель громади, іменно Кушунянського куща, не може виписати ні одного метра кубічного. Якщо, наприклад, людина займається чи столяркою, чи займається підприємською діяльністю, чи експортом биломатеріалу, чи виробляє любі домики, чи виробляє сувеніри, вона одного метра кубічного не може виписати за того, що весь ліс іде на Прозоро. Люба людина України приходить, забирає ліс, іменно місний ресурс. Хоча, додає пан Володимир, раніше обіцяли, що лише 25% заготівлі необробленої деревини будуть продаватися через електронну систему «Прозоро». Решта обсягів могли продаватись за прямими угодами чи спеціальними тендерами. З нового року 100% лісопродукції мають продавати через електронні торги. У зв'язку з тим, що сформувалася в жовтні місяці Ущернянська ОТГ, велика кількість деревообробних лісозаготівельних підприємств нашої ОТГ залишилися без лісосировини. Тим самим приводить до банкрутства. У нас на кожному підприємстві працює від 10 до 50-100 чоловік. Ми закриваємо виробництво, людей скорочуємо, люди залишаються без засобів існування, не мають просто елементарної копійки заплатити побутові речі. Ми не можемо вийти з даної ситуації, якщо не перекриваємо дорогу. Не можемо купити лоти на аукціоні «Прозоро», недоступно, ціни піднімають. Ми, як місцеві жителі, маємо порушати перші. Прямі угоди для нас мали би бути. Як нам далі жити, будки податки брати у громаду? Ми наслідки відчули, якщо так буде йти далі, на першу чергу громаді, 15 мільйонів на кінець року громада буде довжна державі. Ініціаторами проведення мирної акції виступила ГО «Асоціація лісозаготівельників та деревообробників Ущернянського куща». На засіданні координаційної ради, яке відбулося в понеділок, було сформовано звернення до влади на місцях та очільників області. А до протестного зібрання долучився і голова Тячівської РДА Тимур Аверін. Голова координаційної ради провів перші збори, ми написали звернення і сьогодні надійшлимо. Будь ласка, читайте. Ви ж заступник, ви маєте право теж почитати. Громада із головою РДА та директорами лісомисливських господарств, що розташовані на території територіальної громади, продовжили бесіду у стінах залу Ущернянської селищної ради. Ми є державні службовці, ми є виконавці того рішення. Ми не можемо впасти від того, що люди просять. Якщо будуть якісь зміни, то ми будемо чого робити по-другому. А так що ми можемо зробити? На Закарпатську універсальну біржу можна дати лот, то є, що дуже важливо, що дуже важливо. Можна дати лот 50, 70, 100, 120, 200, 300, скільки я купив? Директори, 10. Директори йшли нам на зустріч, тобто підприємці йшли на зустріч, розбивали лоти на маймані. Постановою тою встановлено, що на Прозоро не менше 250. І тут виходить нюанс. Якщо ІЗОС на перший квартал 2021 року міг подати через всі останні площадки по 50 кубов розбити, 250 то є 5, він дав 50 лотів, то вже виходило би гейби по простому нашому хлопському цьому 250 лотів. А пан директор дав лише 50. І вийшла величезна конкуренція. Чому зараз проблема? Тому що зараз на другий квартал нам у понеділок у Держгізоспі надіслали листи, і листа конкретно пишуть, що надайте виробничу програму на другий квартал до п'ятниці, тобто до 15-го до цього тижня, до п'ятниці. Подати всю виробничу програму і на реалізацію лісопродукції на другий квартал всю деревину через ДП «Прозоро».
Голова новоствореної Ущернянської ТГ розповідає, реформа децентралізації мала б передбачати розвиток і процвітання громад. А виходить все з точністю до навпаки. Зобов'язань і відповідальності впало на плечі значно більше, а грошей немає. Місцевий бюджет нема кому поповнювати. Є загроза заборгованості по заробітних платах. Бюджет складається, ще раз кажу, із лісовиків. Тому що у нас верхній кущ, більшість тільки пилорам, переробників, які поповнюють наш місцевий бюджет. На жаль, зараз, якщо їм не дадуть далі продовжувати їхню працю, у наш бюджет буде нульовий. А держава склала, що громади все передають на громади. Так, ми безумовно все приймаємо, але без фінансування ми не зможемо, будемо далі то все утримувати. Лікарні, садочки, терцентри, клуби, адмінбудінлі. І це є велика проблема. 19-18 рік один лізос давав до 14 мільйонів. Розумієте, це велика сума, а зараз не дасть і 4 мільйони. Ініціюємо нараду з керівництвом області, поставили до відома керівництво області з приводу даної ситуації і розраховуємо на шляхи їх вирішення вже завтра при нараді при голові ОДА. Зустріч з керівництвом ОДА так і не звершилася. Має відбутися в понеділок 15 лютого. До слова, на території Ущернянської ТГ розташовані ДП Брусторянське, Мокрянське ЛМГ і частина Тячівського ЛГ, які мільйонами поповнюють державну казну. Однак логістичні зв'язки з компаніями тут налаштувати неможливо. Чомусь фінансування на відновлення суцільного бездоріжжя немає, через що зривається чимало контрактів. Більше про проблему шляху Колочава-Ущорна-Калини-Бедевля дивіться у випуску новин вже завтра.